Строковики, які звільняються зі служби протягом квітня-травня, матимуть 12-місячну відстрочку. Про це повідомив начальник відділу військового обліку обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Горенко. Особа не може бути призвана на військову службу під час мобілізації протягом 12 місяців з дня звільнення з військової служби в запас. Якщо, звісно, даний військовозобов'язаний не виявить бажання до 12 місяців, він не прийде до РТСК, не виявить бажання, напише заяву, що він хоче служити. Згідно з указом президента, право на звільнення нині мають всі строковики, термін служби яких закінчився під час дії воєнного стану, каже Андрій Горенко. Вони мають отримати припис, витяг з наказу та військовий квиток з відмітками про строк служби та місце її проходження. Із цими документами мають стати на облік в ТЦК. Строк, який визначений в даному приписі, прибуває до районного територіального центру комплектування. Як правило, це за місцем його фактичного проживання, там, наприклад, визначено на 20 число, строки до 20 числа прибуває, стає на військовий облік. Якщо військовослужбовець зазначені строки не прибуває, не з'являється до РТСК, відносно даного військовозобов'язаного розглядається і відкривається провадження у справі про адміністративні правопорушення за статтею 210, розмір цього штрафу складає від 850 до 1700 гривень.